Теплові насоси, що обігріватимуть у США, розташовані на вулиці. При монтажі агрегату враховувалися найрізноманітніші дрібниці. Наприклад, зроблено спеціальний антивандальний захист. Нам розповіли, що термін експлуатації зовнішнього блоку не менше 15 років. Київська фірма, що здійснює поставку та монтаж обладнання, обіцяє гарантійне обслуговування впродовж 3 років. Український виробник подбав про те, щоб обладнання було якісним. Основа этого оборудования – это компрессор компании Emerson Copland, который производится в Бельгии. Ну, теплообменники и так далее. Есть процентов, наверное, 10-15 украинских материалов в данном оборудовании. Но в основном это европейские комплектующие, которые здесь в Украине собираются и комплектуются в данные блоки. Радіаторна система буде забезпечувати нагрівання приміщень у США. Тепловий насос дозволить подавати гаряче повітря в систему. Величезний вентиляторний блок, встановлений у великій залі школи, в зимовий час забезпечить якісну вентиляцію, а влітку буде виконувати роль кондиціонера. Тепловий насос працює на електроенергії, але її споживання буде досить економним. Десь в 2, а деякі моменти навіть до 3 разів економія електроенергії. Окупиться, нам сказали, через 5-7 лет. Ну, окупиться через 5, ну, дай бог, через 7. Но то, что сейчас у нас ситуация такая, мы в год тратим в районе 123 тысяч. Это на этот объект? На этот объект электроэнергии. Так мы посчитали, где-то от 28 до 30 тысяч, в зависимости от тепловой ситуации, которая будет находиться на улице. Обслуговування нової системи подачі тепла максимально просте. Потрібна лише чистка фільтрів раз в місяць. За всім іншим стежитиме автоматика і у разі будь-яких збоїв сигналізуватиме про це. Тому додаткових спеціалістів у штат вводити не треба. Наладку проведуть спеціалісти, обучать наш техперсонал для того, щоб далі обслуговувати, там, почистити фільтри. А так система буде працювати в автоматичному режимі. Представники фірми-виробника вже тиждень працюють в нашому місті і, не дивлячись на те, що пробний пуск пройшов вдало, планують відстежувати роботу теплового насоса ще кілька днів. Тим більше, що, за їхніми словами, максимальна ефективність його роботи досягається при температурі не нижче 5 градусів. Тоді як замовник наполягає на тому, щоб пристрій можна було експлуатувати і при більш низьких температурах. За словами технічного директора фірми-виробника, тепловий насос з усіма комплектуючими коштує до 500 000 гривень. А окупиться він не раніше, ніж через 5 років.